У Національному музеї народної архітектури та побуту України відкрили реконструйований центральний вхід. Попередній був збудований майже півстоліття тому, і тоді це був звичайний шлагбаум. Модернізація вхідної групи – це перший етап реалізації великомасштабної державної програми «Магніти України». Музей «Просто небо» в Пирогові став одним з чотирьох закладів, що беруть участь у програмі як символ України та нашої самоідентифікації. Вхід оздоблений деревом, металом, бетоном. Роботи виконувала міжнародна компанія згідно з підписаним меморандумом із Мінкультом. Наступним етапом буде відновлення млинів. На відкритті оновленого входу до музею «Просто неба» побував і міністр культури Олександр Ткаченко. І зараз він доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, скажіть, будь ласка, чому саме цей музей став одним із учасників програми «Магніти України»? Ну і наскільки важливо, що саме зараз, незважаючи на війну, взялися його реконструювати? Це дуже символічна подія, тому що ми планували розпочати будівництво вхідної групи, а якщо в театрах це все починається з гардеробу, в музеях, тим більше під відкритим небом, зі входу. А ви правильно сказали, що був залізний шлагбаум, зараз тут надзвичайно сучасний європейський вхід, де можна людям відпочити, отримати додаткову інформацію. Але чому символічний? Тому що попри війну, незважаючи на війну, наші спонсори, спонсори музею, група МХП, все це зробила власним коштом, і на цьому зупинятися дійсно не збирається, тому що в подальшому будемо, в тому числі за залученням коштів наших донорів, облаштовувати музей, робити його ще прекраснішим для того, щоб тут гостювало якомога більше людей. Символізм також полягає в тому, що роботи були завершені цього року під час війни, і це яскравий приклад, символічний приклад для всіх інших потенційних меценатів, інвесторів для того, щоб долучатися до збереження української культурної спадщини. Тому що тут, в музеї, фактично вся спадщина України представлена всіма регіонами. І насолоджуйтесь, запрошуємо до музею, ви отримуєте, безперечно, незрівнянне задоволення. Ну, для глядачів скажу, що якраз сьогодні, не сьогодні, а цього тижня відзначали Міжнародний день музеїв. І відтак сьогодні ми вкотре будемо говорити про втрати, яких завдали росіяни. За статистикою, на тепер пошкоджено або зруйновано 1373 заклади культури. А скільки з них музеїв? Понад 300 музеїв, є багато, кілька сотень, на жаль, церков, є і клуби, і бібліотеки, є театри, на жаль. Але, тим не менше, цього року починається, це не тільки вхідна група МХП, держава буде допомагати відбудові пошкодженим закладам, наприклад, в Харкові, а так само відновленню деяких об'єктів, які були повністю зруйновані, чи то в Сковородинівці, чи то в Іванкові. Ну, і точно ми ж розуміємо, що мова не лише про пошкоджені будівлі, але й про вкрадені росіянами фонди. А чи зрозуміли вже обсяг таких втрат? А яким чином їх відслідковувати? І яка доля на них може чекати, ну, на вашу думку, скарби з українських музеїв, там, приберуть до рук російські, наприклад? Чи вони там спливуть у приватних колекціях? Для початку щодо відновлення. Дуже важливо, що нам вдалося переконати всіх наших українських і західних стейкхолдерів, що програма відновлення буде в себе включати і культурну спадщину. Щодо вкрадених колекцій, маємо справу з вкраденими найбільшими колекціями з часів Другої світової війни, але так само врятованими. Мова йде про евакуацію сотень тисяч наших музейних об'єктів, які були евакуйовані з міст, де є, так мовити, лінія фронту, до більш безпечних місць. Все це фіксується, в тому числі за допомогою міжнародних експертів, для того, щоб в якості відшкодування, репарацій повернути всі ці музейні об'єкти до нас, так само і відслідковувати ймовірний незаконний трафік цих об'єктів по світу. Ми знаємо, що в Німеччині, наприклад, збирають кошти на відновлення Херсонського художнього музею. У берлінському замку Шенгаузен експонується виставка українських митців. Вона називається «Золоті шрами». Зібрані гроші будуть передані на відновлення. А наскільки вагома така допомога? Ну і які, якщо можна, споруйнованих музеїв уже почали відновлювати?
є горизонтальні зв'язки між містами, музеями, музеї до музеїв. Можу сказати, що нещодавно долучили Брюссель до відновлення одного символічного об'єкту в Києві. І таких прикладів дуже багато. Вкладено десятки мільйонів доларів на збереження, на евакуацію, на те, щоб консервувати деякі об'єкти, щоб вони не в подальшому не руйнувалися. Цього року, як я вже сказав, почнуть відновлюватися деякі культурні заклади в Харкові, які найбільше постраждав від бомбувань. Так само, як і деякі символічні об'єкти, як то Сковородинівка, Іванків чи, наприклад, Ірпінський культурний центр. А таке питання, а чи є такі в нас музеї, які вже не відбудувати? Нема такого нічого, що не можна відбудувати. У нас є три головних завдання в цій площині. Це перше – зберегти, а по-друге – консервувати або відбудувати, або реставрувати, і третє – розвивати. Тому що увага до української культурної спадщини тепер прикута в усьому світі. Ми розуміємо, за що ми воюємо, за нашу ідентичність, яку, власне, представляє спадщина. Я дуже радий, що через війну, на жаль, через війну, але усвідомлення цінності нашої культурної спадщини сильно піднялося. Тому і на інвестиційних форумах, і під гідою ЮНЕСКО будуть збиратися обговорення на вищих рівнях для того, щоб зібрати фонди для відновлення і збереження української культурної спадщини. Пане міністре, я не можу не запитати. Спеціальна комісія Мінкульту закінчила перевірку останніх двох корпусів Києво-Печерської лаври. А чи є вже якісь висновки, ну, якою буде процедура далі? Їм потрібно завершити. Там є ще новобудови, які потрібно перевірити і зрозуміти, що з ними в подальшому робити. Певні висновки є. Будемо говорити про них окремо, коли прийде час, незабаром. Але під час цієї перевірки скрилися цікаві факти. З 2007 по 2013 роки, от коли представники однієї з релігійних організацій, яка, власне, знаходилась чи знаходиться ще досі на території Нижньої Лаври, кажуть, що вони збирали кошти, це давали їм благодійники, віруючі. Не так. З 2007 по 2013 роки 85 мільйонів гривень від держави, це за часів Януковича, було передано на всілякі роботи. Ми зараз з'ясовуємо, на які саме. На будівництво нових будинків чи дійсно на збереження спадщини. Але згадаємо той курс, тобто це понад 10 мільйонів доларів від держави пішло в бюджет монастиря. Тому всі ці розмови з приводу того, що ми самі власним коштом це зробили, не відповідають дійсності. Пане міністре, вам дуже дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам сьогодні приділили. Це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Дуже вам дякую.